19.20 на 1+1. Він залицявся до самої Мадонни, а вона йому відмовила. Я ненавиджу гортензії. Муза Медуза. Та диво, тепер кожна хоче втішити героя. Їх можна зрозуміти, хто ж не хоче поїхати в Париж. Журналіст-серцеїд Віталій Сидюк та його 10 кроків до кохання. Чуттєве шоу. Шоу, де велика любов починається з звичайної зубної щотки. Сьогодні о 22.15 на 1+.